вечора, кажу усім глядачам нашого каналу. У прямому ефірі всеукраїнський проект «Звіти наживо». Щомісяця у нашій студії звітуватимуть про свою діяльність чиновники різних рангів державної влади та місцевого самоврядування. А сьогодні звітуватимуть про культуру. Забезпечує доступність усіх видів культурних послуг для кожного громадянина України. Функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя. Сприяє удосконаленню туристичної інфраструктури, відродженню та розвитку традицій і культури української нації, збереженню і розвитку етнічної, культурної і мовної самобутності національних меншин, гармонізації міжконфесійних та міжнаціональних відносин, розвитку усіх видів професійного та аматорського мистецтва, художньої творчості та культурного дозвілля населення. Сприяє формуванню репертуару театрів, кінотеатрів, мистецьких колективів, комплектуванню та оновленню фондів музеїв та заповідників, картинних галерей, бібліотек, організації виставок, розвитку народних художніх промислів. Забезпечує захист об'єктів культурної спадщини від загрози знищення, руйнування або пошкодження. Реєструє дозволи на проведення археологічних розвідок, розкопок. Здійснює контроль за раціональним використанням і охороною територій курортів і підлеглих до них округів санітарної охорони. Проводить фестивалі, конкурси, огляди професійного та аматорського мистецтва, виставки народних художніх промислів. І за ці всі завдання відповідальний Григорій Платонович Шергей, начальник управління культури Тернопільської облдержадміністрації. Шергей Григорій Платонович народився на Тернопільщині в селі Кордишів Шумського району. У 1977 році закінчив Чортківське педагогічне училище, а через 4 роки – Київський інститут культури. З 1988 по 1992 рік був директором обласного науково-методичного центру. Потім наступні 3 роки очолював обласне управління культури. З 1995 по 1998 рік працював головним режисером Тернопільської обласної державної телерадіокомпанії, а з 1997 – організатор і співзасновник приватного підприємства «Центр міжнародних культурних ініціатив», який сприяв гастролям митців Тернопільщини у країнах Європи. В 2000-му Григорій Шергей став директором Тернопільської обласної філармонії і працював там до 2007 року, коли став начальником управління культури Тернопільської облдержадміністрації, де працює останніх 11 років. Кілька разів був обраний депутатом – в 2006 році міської ради та в 2009 обласної. Доброго вечора, пане Григорію. Доброго вітаємо вечора. Вас у нашій студії і в «Звітах наживо». І дякуємо, що погодилися взяти участь у нашій програмі. Ну, власне, культура області – це небагато, немало. Понад 900 клубних закладів, більше 800 бібліотек, багато музеїв. Це початкові мистецькі навчальні заклади, це училища мистецького спрямування. Тобто довго можна перелічувати те, чим ви займаєтесь. Тому що зазвичай, коли готувалися до ефіру, думали, ну що ж таке так культура? Що ж можна таке цікаве запитати? Коли подивилися, що на балансі, то бачимо, що багато роботи. Тож, згідно правил нашої програми, що найважливіше за минулий рік зробили у сфері культури? Ну, власне, я хочу подякувати, направду, за те, що ви запросили мене сьогодні звітувати і Суспільному телебаченню, і громадській організації «Чесно», тому що сьогодні, я надіюся, будуть підняті питання, тим більше, якщо це буде діалог сьогодні у нас, я надіюся почути ті питання, які, можливо, десь уникаємо ми, або, вірніше, не уникаємо, а не маємо можливості почути. Ось, а традиційно, що хотів би сказати? Традиційно у нас неодноразово ми говоримо про те, що у державі відбуваються реформи, і ми гарно, скажімо так, по-білому заздримо нашим колегам по гуманітарній галузі, це освітянам, це медицині, адже це робиться на рівні державному, створюються концепції нової школи чи там обслуговування медичного, закладається державних коштів багато, є субвенція, ось, тобто є над чим і є з чим, власне, працювати. До культури поки що не дійшли. До культури поки що не дійшли, хоча я хотів би сьогодні, власне, почати з того, що ми все-таки вже є у стадії реформування.
Ну, почнемо з того, що Міністерство культури попало по стратегії оптимізації органів, центральних органів виконавчої влади, воно попало під цю реорганізацію. Сьогодні створюються директорії, сьогодні інша структура, інша чисельність і інші люди приходять до Міністерства культури. Хотів би сказати, що процес децентралізації так чи інакше впливає на те, що ми не можемо залишатися такими, як ми були, наприклад, 5 років тому, ми, звичайно, приймаємо цей виклик і ми, звичайно, співпрацюємо з громадськими організаціями, тому що заклади культури переходять у їх підпорядкування, і ми, як галузеве управління, дбаємо за те, щоб вони там збереглися. Нехай видозмінюються, нехай творять, але щоб вони залишилися і працювали на благо нашої області, українського народу. Ми говоримо про те, що нещодавно вийшов 2 роки тому закон про культуру, який змусив нас по-новому підходити до формування керівного складу закладів культури. Адже конкурс і контракт – це було вперше запроваджено в Україні за роки Незалежної України. Звичайно, це вплинуло. Ми говоримо про те, що до процесу так чи інакше до процесу реформування в галузі ми підходимо завдяки закону про освіту, адже велика кількість навчальних закладів, які працюють, чи це дитячі школи естетичного виховання, чи це навчальні заклади училища, наші вони попадають під реформу. Тобто в загальному ми можемо говорити, що так чи інакше, але реформування в галузі відбувається. Що є приємного і позитивного для нас? Ну, скажімо так, візьмемо фонд регіонального розвитку. За багато років, які, скажімо, в яких я в культурі, за 3 роки такої суми коштів, яка надійшла на ремонти закладів культури, ще не було. Це 20 мільйонів гривень з державного бюджету. Це левова частка. Якщо це трохи більше 100 фонд регіонального розвитку, так, на область, то... Ну, було 120 мільйонів, було там і так далі, але ми маємо конкретні результати роботи. Ми бачимо, що останніми роками нам виділяли кошти лише на заробітну плату та утримання установи, а зараз ми бачимо, що фонд розвитку, звичайно, що він є. Ми говоримо про те, що у нас появилися нові можливості в зв'язку з тим, що на державному рівні прийнято закон про Український культурний фонд, і фонд цього фонду, скажімо так, грошовий фонд складає на сьогоднішній день лише з державного бюджету 200 мільйонів гривень, то ми, це тепер вже наша проблема і наше завдання, аби з цих 200 мільйонів гривень якась частка потрапила і в Тернопільську область на нові проекти. Треба написати вдалі гарні проекти. І знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що Міністерство культури створило Український інститут книги, і 120 мільйонів там є, значить, я думаю, що ці мізерні кошти, які ми маємо по програмі видавничої справи, далеко не співставні із 120 мільйонами, які є там. Отже, ми маємо оцей напрямок і, скажімо так, якщо ми не об'єднали ці питання реформаторські в якийсь один закон, скажімо, в державі, то оці напрямки, звичайно, вони дають нам можливість говорити про те, що реформа, звичайно, що в культурі почалась. Ну, давайте, власне, того, з чого ми розпочали, про децентралізацію у сфері культури. Було багато застережень щодо того, що місцеві громади, беручи на баланс заклади культури, ну, можливо, які менш спроможні, не зможуть їх утримувати. Як зараз реалізувалася, в принципі, там, де є вже громади, децентралізація у сфері культури, чи є застереження і чи щось, можливо, закривається або навпаки відкривається, дуже коротко? Ну, найперше хочу сказати, що ми налагодили, я так вважаю, контакти з всіма громадами, тому що ми не очікували, поки там вони нас попросять прийти і так далі. Ми їх запросили до діалогу, провели декілька нарад. Виїжджали безпосередньо в усі, без винятку, територіальні громади, зустрічалися з керівниками громад. І на сьогоднішній день ситуація така. Що переходить в громади? Це 30% об'єктів культури вже перейшли в громади. 30%. Це ще не половина, але велика частка. Отже, переходять школи естетичного виховання. Жодна школа не ліквідована, всі збережені, вони працюють і маємо надію, що будуть. Передано велику частку, більше 200 з
излишком клубів, які теж всі працюють і проблем немає. Передано, по-моєму, що чи не 15 музеїв, які теж функціонують і проблем немає. Була одна дискусія в нас по Почаєву, коли на початках керівник громади, скажімо, не горів бажанням забрати на свій баланс музей художній, який там є. Однак ми знайшли спільну думку, спільну мову, співфінансування. Єдине, що ми можемо говорити, що єдине, що на сьогоднішній день є певні проблемні питання із бібліотеками, і в деяких громадах вони, скажімо, об'єднуються шкільними. Дивіться, ми повернемося до цього питання, тому що я буду вас трішки обмежувати в часі. У нас дуже мало часу. Я хочу сказати, що крім того, що наш ефір можна не лише дивитися і слухати на хвилях Українського радіо та Тернопільського обласного радіо, також в нашій студії є експерти, які будуть впродовж програми ставити свої запитання. Це Олег Смоляк, доктор мистецтвознавства, професор, член Національної спілки композиторів України. Доброго вечора. Також Михайло Тимошик, голова постійної комісії з питань духовності, культури, свободи слова та інформації Тернопільської обласної ради, та Юрій Мотовищук, письменник і журналіст. Доброго вечора. А якщо у вас будуть власне запитання, то озвучуйте їх або дайте мені сигнал, що вони є, але слово я вам надам згодом, тому що говоримо про децентралізацію. Власне, ми поспілкувалися з головою Мельниці-Подільської об'єднаної територіальної громади, яка діє на Борщівщині. І давайте послухаємо, що він каже з приводу складності фінансувати культуру. Я хочу, щоб поставили звук телефоном 2, другий номер, тому що ми вже не встигаємо поставити перший. Дуже дякую, режисера. На сьогоднішній день на території об'єднаної територіальної громади є заклади культури, це клуби, будинки культури, є бібліотеки і є нашу нагрузку музична школа естетичного виховання. Якщо взяти в загальному по видатках, які нам йде, то ми на культурі в рік 3 і більше мільйона даємо на фінансування. Але ці кошти поступають на виплату заробітної плати, нарахування заробітної плати електроносії. Тобто для розвитку якогось такого, щоб з місцевого бюджету дати їм старт, ми не маємо можливості. Одна музична школа за вересні місяці підняла їх тарифні ставки, уряд підняв їм, як вчителям музичної школи, на два розряди. Сьогодні мені музична школа в рік обходиться 2 мільйони. Скажіть мені, будь ласка, це є багато чи це є мало? Ну, власне, я знаю, що бюджет цієї громади 14 мільйонів, якщо 2 мільйони лише школа, 3 мільйони культура. Власне, я думаю, що складно цій громаді, як голова щойно і підтвердив. Також подібна ситуація в Заводській ОТГ на Чортківщині. Чи розглядали ви цю ситуацію? Як можна допомогти? Можливо, нехай громади, я ж думаю, що не лише діти однієї громади ходять до конкретної школи в певній громаді, так? Можливо, десь співфінансування. Тобто, ви бачите тут проблему? Ну, безперечно, бо ми знаємо про таку проблему. Я вам хочу сказати, що найпершим зайшов керівник однієї з територіальних громад і сказав, скажімо, приблизно таку фразу, що я дохід має громада 1 900 000, а 1 400 000 забирає школа. Отже, стоїть питання інше, я не хочу нікого, борони Боже, образити, але тоді стоїть питання, що коли створювалася громада, то треба було враховувати ці речі, безперечно. Хоча конкретно по школах мистецтв. Так, питання, є, чи є чим допомогти, і все. Ну, тобто є чим допомогти, тому що якщо, наприклад, ходять діти із сусідньої територіальної громади то до цієї школи, значить співфінансування однозначно повинно робитися, воно узгоджено на законодавчому рівні. Хтось може врегулювати, змусити, так, тому що кажуть, це закон, що говорить, закон про те, це треба спілкуватися. Але це добровільне співфінансування. Ні, безперечно, або голова сусідньої громади каже, що власне мої діти не будуть тобто навчатися. Область вже не може допомогти. Ні, область не може допомогти. Так. Мені кажуть, що у нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо, якщо ви ще на зв'язку. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитайте. Я б хотіла задати запитання Григорію Платоновичу. Так. Як на сьогоднішній день управління культури співпрацює з новоутвореними громадами області? Мене, зокрема, цікавило б Золотниківська зона.
Дякуємо за запитання. Ну, власне, так десь дотично, тому дуже коротко, власне, про це, що сказала жінка. Це Золотниківська, так, громада? По Золотниківській зоні ми, звичайно, я там був, я бачив стан закладу культури, ми там проводили певні заходи, коли приїжджав віце-прем'єр-міністр Гройсман. Ось, і ми, я познайомився з роботою закладів культури і так далі. Тобто, я розумію, що є громада, громада невеличка, так, але ви не можете... Але на сьогоднішній день є ще один механізм. Зараз це роблять багато районних державних адміністрацій. Вони звертаються до Міністерства фінансів, до Кабінету міністрів з, скажімо, із інформацією про те, яку суму коштів не вистачає там на медицину, на освіту і в тому числі на культуру. І такі питання часто можуть вирішуватися. Так. Ну, але те, що ми почули, що область так, поки що допомогти не може, бо є громада і це їхня відповідальність. Так. Ну, наступна теза нашої розмови – це фінансування. 366 мільйонів гривень витратили на заклади культури в області у 2017 році. Це достатньо більше, ніж у 2016. 16-му, ось ми бачимо, за рахунок чого в основному зросли видатки, заробітні плати піднімали, так? Тому що ми бачимо, що 89% заробітні плати. На превеликий жаль, ми хочемо сказати, що це кошти, які спрямовані на заробітну плату в зв'язку з мінімальною заробітною платою, так? І збільшенням мінімальної заробітної плати. 2700 і 3700 – це є, безперечно, велика різниця. Хоча я ще раз хочу сказати вам, що велика частка коштів сьогодні виділяється значна, невелика, але значна частка коштів виділяється на поліпшення матеріальної бази. Окрім фонду регіонального розвитку, ще з місцевих бюджетів виділяються кошти. Наприклад, у минулому році це було 54 мільйони гривень. У 2017 році 54 мільйони гривень було надано для поліпшення матеріальної бази закладів культури. Це і ремонти, це і опалення, це і придбання інструментів, костюмів і тому подібне. Тобто я про що і кажу, що власне, що ріст впевний, безперечно, у фінансуванні галузі є. А давайте ми почуємо ваші цитати за минулий рік, що ви хотіли бачити в культурі, щоб було відремонтовано і зроблено. Чи було це зроблено, потім будемо говорити. Давайте почуємо. Цьогоріч з обласного бюджету ми отримали 1 мільйон 250 тисяч гривень на розвиток галузі. Це безпрецедентний випадок. Ми роками отримували кошти лише на енергоносії та зарплату працівникам, а на розвиток – ні. Хочемо витратити кошти на ремонт однієї із бібліотек, відновлення музичного училища для розвитку Борщівського краєзнавчого музею. Завдяки виділеним коштам з Державного фонду регіонального розвитку вдалося відремонтувати меморіальний музей-садибу імені Леся Курбаса в Скалаті. Ми вже й не сподівалися, що буде відреставрований будинок культури в Борщові. А зараз залишилося лише закінчити внутрішні роботи, і він знову стане культурним осередком в місті. Не можу не згадати про оновлений будинок культури в селі Августівка Козівського району, який нещодавно відкрили, капітальний ремонт у музеї Молотківської трагедії на Лановеччині. З ним була окрема історія, постійно затікав дах, і унікальні експонати були під загрозою знищення. Тепер він отримав нове життя. Ось бачите, там ми озвучили те, що ви вже чим пишаєтесь, і те, що ви ще хотіли зробити і завершити в 17-му році. Я знаю це інтерв'ю і знаю, що журналіст тоді, вона не зрозуміла мене, вона значно занижила суму, вона назвала мільйон злишком, а це лише була ремонт бібліотеки. Отже, ми минулого року на обласній організації, 54 мільйони – це по всій області, а на обласній організації ми отримали 5,5 мільйонів гривень. І оцей мільйон 4 це пішов на те, що розпочато ремонт наукової бібліотеки. Ви бачили перекрито дах, ви бачили замінено вікна, замінені, скажімо, двері. Установи цього року ремонт вже розпочали, тому що другу частку коштів, півтора мільйона, знову виділила обласна сесія. А минулого року так, ми ці об'єкти, про які я казав, ми їх зробили. Борщівський будинок культури, я розумію, це фонд регіонального розвитку, так, але я борщівчанка, я пам'ятаю 15 років.
років, так, ну, можливо, 10-15, ми не маємо будинку культури. І ще поки що він не працює. Скажу, чому. Я скажу, чому. Якби не було змінено, скажімо, проєктну документацію і не добавлено певні елементи цього будинку культури, він був би вже завершений. Тому що початкова його вартість ремонтів становила, там, по-моєму, 7,5 мільйонів. І ці 7,5 мільйонів район отримав. І на цю суму виконано роботи і кошти. Однак, коли почали аналізувати вже після того місцеві керівники, вирішили ще щось доробити. Так? Вони зрозуміли, що треба сцену зробити не як в сільському клубі одноповерхова. Сцена має бути так, як в палаці Березілі, так далі, для того, щоб можна було міняти декорації, освітлення і так далі. Тобто так далі. Багатофункціональна. І, коли буде... і безперечно, це питання потребує додаткових коштів. А тепер район, який зробив цю зміну і так далі, він, напевно, що повинен працювати на тому, щоб можна було знайти кошти з інших джерел. Я хочу надати слово нашому експерту, це Михайло Тимошук, голова постійної комісії з питань духовності, культури, свободи слова та інформації Тернопільської обласної ради. Власне, чому сам він у нашій студії? Тому що програми затверджує обласна рада, фінансування дає обласна рада, і, власне, на комісії, наскільки я розумію, відбуваються наради, дискусії, що потрібно виділити кому і скільки, і потім, напевно, ви і приймаєте звіт, дивитеся, аналізуєте, наскільки виконана ваша програма щодо фінансування. Чи є у вас запитання до діяльності і фінансування власне управління культури, чи добре виконуються і чи ефективно ті кошти, які ви їм виділяєте? Григорій Платонович, скажіть, будь ласка, минулого року обласна рада виділила кошти на, скажімо так, на наші обласні комунальні установи, і було дійсно підмічено ведучою програми про те, що основна частина йде затрата все-таки, окрім зарплати, на, скажімо, на додаткові роботи, які були зроблені. Скажіть, будь ласка, ці от роботи, які були минулого року проведені по утепленню, по заміні даху, там системи теплих вікон ставили. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, як керівника департаменту, чи буде той ефект від економії коштів, який ми хочемо побачити, має на увазі громада чи депутатський корпус? Тому що, скажімо, ці питання наскладувалися руками. Їх ніколи не робилося, бо завжди все йшло по залишковому принципу. Сьогодні фактично минулого вперше за нашу каденцію депутатським корпусом було направлено коштів. Чи отримаємо той ефект, і в наступний рік чи два ми зможемо кошти, які в нас будуть вживали цю культури, направляти на інші, скажімо так, питання наших комунальних установ. Це одне питання. І друге, коротенько. Скажіть, будь ласка, цього року наші комунальні установи зможуть виграти ці тендери на отримання коштів від фонду «Міжрегіонбуду»? Тому що минулого року в нашій комунальній установі, скажімо так, обласні найбільше в Тернополі, ні одна не виграла конкурс і не отримала цих коштів. Дякую. Дякую за запитання. Якщо про розмови буде ще питання, то ви давайте нам сигнал. Я відповім на друге запитання. Минулого року було 4 об'єкти, які виграли, але це були об'єкти, які продовжувалися, скажімо, в ремонті. Тобто перший транш коштів був раніше, так як Августівка, і минулого року були. Це були 4 об'єкти. Однак цього року ми подали 15 об'єктів, і це залежить від того, як буде працювати комісія, в яку також входять і частково депутати, бо це комісія обласної державної адміністрації. Але я знаю, що певні, починаючи від голови обласної ради, певні депутати, представники обласної ради входять у цю комісію. Ми маємо велику надію на те, що із 15 хоча б 10 об'єктів буде за культурою. Що стосується того, Михайло Мурзенковичу, що ви сказали, безперечно, що кожна людина, яка утеплила собі квартиру, вона розуміє, що ефект є. Але цей ефект він буде тоді лише, коли зупиняться нарешті ріст тарифів і не буде, скажімо, монополії у надавачів послуг, особливо по теплу, скажімо, які сьогодні працюють з нашими установами. Однак я переконаний в тому, що ефект він уже практично є. Аналіз ми можемо зробити додатковий, ми покажемо, що питання оплати, збільшення чи на рівні, скажімо, суми оплати за енергоносії, це не питання керівників установ, а це питання, власне, надавачів послуг. Чи є уточнююче запитання чи коментар, чи можемо рухатися далі? Так, так, дуже коротенько. Так, запитуйте, будь ласка. Григорій Платонович, я... Фактично, в принципі, відповіді задоволені, але хотів уточнити. Скажіть, будь ласка, ви, в принципі, вже неодноразово звітували на комісії.
Оцініть роботу громадських активістів, представників громадської ради, які, скажімо так, останні два роки проявляють активність по звітах, по запитаннях. Враховуючи, що років 5 назад вони майже не ходили, громадські не цікавились. Якось можна оцініть, чи впливають їхні, скажімо, пропозиції на роботу управління. І, зокрема, в ракурсі питань, які необхідні виконати, скажімо, обласній раді чи управлінню культури. Дякую. Так, власне, я хотів би сказати, допомагають, що... чи заважають? Так... Ні, власне, я хотів би сказати, що ми абсолютно задоволені співпрацею із громадськими організаціями. І не лише з громадською радою обласної державної адміністрації, а такі товариства, як Лемківське товариство, як Союз Українок, як Спілка політв'язнів репресованих і так далі. Ми, розумієте, ми прислухаємося до них, тому що ми ж розуміємо, що завтра вони будуть захищати наш спільний продукт, який ми виготовляємо, або ми з ним працюємо. Безперечно, ми задоволені. І задоволені тим, що ми звітуємо в обласній раді, є на звіті культури найбільша дискусія, і я цим задоволений, тому що дуже багато питань або ми спростовуємо, або ми беремо собі на замітку і виправляємо. Хочу зазначити, що управління культури абсолютно відкрите, вся інформація про звіти, витрачання коштів в легкому доступі повністю, ну, тобто і доступ на всі публічні звіти. За це вам дуже дякую. Телефонний дзвінок вже дуже довго чекає глядач. Давайте ми почуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, ставте запитання. Григорій Платонович. Григорій Платонович. Слухай. Будь ласка. Мене цікавить питання. Чи планується добудувати нову бібліотеку? Я вам дуже дякую за запитання. Наскільки я розумію, це бібліотека Довгобуд, так? Розумієте, бібліотека Довгобуд, вона застаріла уже за всіма параметрами. Але це моя позиція, це моя думка особиста, так? Вона застаріла вже за всіма параметрами. За площами, розташуваннями, скажімо, можливо, і за необхідністю. І так далі. І вона в такому зараз стані, що набагато простіше, ну, уявимо собі, так, ось біля цієї бібліотеки, яка є сьогодні, яка є пам'яткою архітектури, яка є перша післявоєнна і вічна бібліотека, просто поряд з нею є земельна ділянка, і можна там добудувати те приміщення, яке задовільнить потреби нинішньої бібліотеки. А давайте я вам поставлю одне запитання, яке, можливо, потім спростує всі інші. Так. Мені здається, що на останній сесії Тернопільської обласної ради цю бібліотеку планують, хочуть передавати міській владі. Правильно я розумію? Можливо, нам підтвердить пан Михайло. Візьміть, будь ласка, мікрофон. Скажіть просто, так чи ні, тому що якщо так, то вже немає сенсу так, запитувати це пана Григорія. Так, питання на місто обговорюється, тому що фактично вона, як і стоїть, її не можна ні зруйнувати, ні закінчити. Вона фактично стоїть довгобудом. Таке питання дійсно обговорювалося і приймалося на сесії про те, що ми передаємо місто. Звертаємося про те, щоб передати місто, тому що це державний об'єкт на сьогоднішній момент. Я зрозуміла. Ну, тобто тоді питання буде зніматися. Ну, але якщо говорити, що бібліотека ця, приміщення цієї бібліотеки, воно не задовільняє тих потреб, які потрібні потреб цих, значить, я думаю, що можна однозначно розглянути питання про добудову позаду цієї бібліотеки, не руйнуючи її, не зачіпаючи її і так далі, тільки відреставрувати, можна зробити додатково ще 4-5 поверхів, які задовільнять абсолютно потреби читачів і працівників бібліотеки. Дякую, почули. Далі хочу, щоб ми послухали відео запитання від Максима Черкашина, співорганізатора фестивалю «Файне місто». Потім будемо давати на нього відповідь. До начальника управління культури у мене наступні два запитання. Перше, всі кошти, які виділяються для роботи управління, виділяються в рамках програм. Як, власне, відчути ефективність використання цих коштів на програм? Умовно, якщо ми говоримо про інвестиції, ми можемо подивитися, скільки було минулого року коштів вистачено і скільки сьогодні. Як виміряти цей ефект, який реалізовується завдяки реалізації програм на культуру? Для прикладу, я не говорю про там проведення 20 ярмарків, 30 фестивалів, видачу, 50 книг. Це все є певні дії. А я говорю про ефект, як відчути цей ефект, що цього року нам стало в галузі культури жити краще, ніж минулого року. Тобто, як можна оцінити кількісно і якісно, за якими критеріями, що ці кошти витрачаються справді ефективно. І друге запитання, власне, яким чином, за якими критеріями управління визначає підтримувати той чи інший захід?
умовно, якщо захід відповідає першому, другому, третьому, він буде підтриманий. Якщо не відповідає, не буде. І, власне, хто це робить? Чи це просто суб'єктивна чиясь думка, а хто це проводить, той того підтримує, чи такий захід підтримує, а цей захід не підтримує, чи якісь чіткі критерії, перше і друге, чи, власне, хто ці люди, які визначають, що підтримати, а що ні? Так, перше питання дуже коротко стосувалося того, як оцінюємо... Оцінити, так. Я зрозумів. Є різні фактори, як ми оцінюємо. В першу чергу, це чи фестиваль популярний через відвідуваність фестивалю. Якщо ми бачимо тисячі людей, наприклад, чи десятки тисяч на Борщівській, Вишиванці, якщо ми бачимо людей десятки тисяч на фестивалі Лемківської культури, Дзвони Лемківщини, або Братина на Шумщині і так далі, безперечно, ми ці фестивалі підтримуємо, розвиваємо, хоча вони хочу сказати, вони вже абсолютно самодостатні. Уже фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини» не може по великому рахунку входитися і без підтримки бюджету обласного, або з мінімальною підтримкою. Тобто ми задоволені, тому що такі фестивалі є. Як оцінюємо якість і тільки, заходу? І тільки це, коли ми бачимо, що приїжджають люди, дивляться люди, і з року в рік не падає відвідуваність цього фестивалю, безперечно, він живе і тому подібне. Є в нас деякі фестивалі, які, скажімо, райони, які не справилися з завданням десятирічної давності по фестивалях. Сьогодні вони це виправляють. Наприклад, у Ланівцях ми говоримо про те, що ми просто приречені пошанувати Івана Марчука і запровадити якийсь фестиваль. Це не має бути обов'язково фольклору, етнографії і так далі. Це можуть бути художники, можуть бути скульптори, можуть бути камерна музика і так далі по Ланівцях. Те саме ми говоримо по Зборову, який нарешті все-таки повернувся до відродження фестивалю «Білий берег», адже це їх історія і тому подібне. Так, дивіться, тому що в нас є запитання одразу по ходу, щоб ми не надавали окрему слово. Я хотів сказати, хто визначає, бо це дуже важливо. Скажіть, хто визначає, це дуже важливо. І потім Юра поставить запитання. При управлінні культури є колегіальний орган, який називається колегія обласного управління культури. У складі колегії не лише представники, верніше, навіть не представники конкретно управління культури. Там є профспілки, там є громадські діячі, там є голова районної ради одного із районів, там є митці, які приходять. Колегіально визначається план роботи і яка підтримка фестивалів визначається колегіально. І це затверджується відповідним документом. Відповідно до цього ми і працюємо. Тобто одноосібно ніхто не визначає, які Юрій, фестивалі підтримувати. Юрій Матевичок, хочу поставити запитання. Юра, будь ласка. Пане Григорію, я родом з Лановиці. Чесно кажучи, почув вперше про таку ініціативу. Як відслідковувати такі пориви влади і, можливо, навіть долучатися до цієї участі, тому що, можливо, якби ми з Лановець про це знали набагато раніше, то, можливо, би ініціатива була набагато краща. Дякую. Хочу вам сказати, що це не стільки ініціатива влади, як моя пропозиція владі. Адже ми виїжджали з головою обласної державної адміністрації Степаном Степановичем Барною і представниками інших управлінь в Ланівці, вивчали роботу, спілкувалися, надавали, скажімо, пропозиції. Чому виник Марчук? Марчук – це Ланівці, це всі знають. Фестивалю у Ланівцях, який би був органічно народжений, немає. Що таке борщівська вишиванка? Це є факт, який є в Борщові і який виріс у такий великий потужний фестиваль і наукові роботи і тому подібне. Що таке Ланівці? Це Марчук. В Ланівцях молодці, вони намагаються створити музей Івана Марчука, але наскільки мені відомо, сам Іван Марчук не дуже горить бажанням, аби конкретно там був музей його і тому подібне. І власне колеги із Лановець, вони зайшли в таку тупікову ситуацію. Тому ми запропонували, якщо вони погодяться, ми, звичайно, попрацюємо. Аргументами Ланівці цікаві через Марчука, як для всіх художників. Ланівці можуть бути цікаві для музикантів, адже Богдана Півненко, дочка Івана Марчука, прекрасна скрипалька і так далі. Тобто аргументи для цього є, і ми готові, ще раз підкреслюю, ми готові зосередитися у цьому році на тому, аби в Ланівці власне, якщо така ініціатива буде підтримана, було проведено такий. Пане Григорію, ще уточнююче запитання. Була ініціатива створити центр Марчука, власне, біля району другої школи, номер 2 у Ланівцях. І вона виявилася зараз, це довгобут, який залишився на базі колишнього будинку культури. Чи має до цієї ситуації, чи ви не контролюєте цю ситуацію, чи має, власне, влада області до цього якийсь стосунок наразі? Ну, влада в області
всі в двох напрямках. По-перше, коли планувалося відкрити цей центр, значить, ми підтримали, ми допомогли створити відповідну документальну базу, і до вашого відома це зареєстровано як музейна установа «Центр Марчука». Зареєстровано, ще раз кажу, однак, на відміну від Козови, діяльності дальшої конкретно музейної там, на превеликий жаль, немає. Це перше. Друге, теж ми допомагали, ну, в межах своєї компетенції, подати цей об'єкт в Фонд регіонального розвитку. Він подавався двічі. Однак, на превеликий жаль, двічі він не був підтриманий. Ми готові, ще раз кажу, працювати в тому плані, адже той будинок культури цукрового заводу, він частково відремонтований, але ще не зруйнований. І щоб його зберегти, і там будуть всі можливості відкрити центр Марчука. Як я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, 25-25-97, номер нашої студії, якщо у вас будуть... питання, телефонуйте. Мені підказують, що вже в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Шановний Григорію Платоновичу, ми, бібліотекарі та користувачі Тернопільської обласної наукової бібліотеки, щиро вдячні за виділені кошти на ремонт приміщення нашої книгозбірні. Це не мені, це владі. Влада дуже довго до цього йшла. Це дало можливість і замінити вікна, і дах будівлі. Вже розпочалися ремонтні роботи фасаду нашої бібліотеки. Адже це дозволить зберегти в доброму стані архітектурну пам'ятку і як центр духовної культури, якою є наше приміщення нашої бібліотеки. Ми вам дуже дякуємо. Чи є у вас ще запитання? А ще я хочу сказати про те, що приємно зазначити, що вперше за останні роки виділені кошти на поповнення бібліотечного фонду. Скажіть, чи є у вас запитання? Тому чи що... буде і надалі чи буде надалі? Фонд, ми почули. Дякуємо. Так, кошти розуміло. На поповнення фонду. Дякуємо вам за запитання. Безперечно, я передам, я надіюся, що передадуть ці подяки ваші, власне, тим, хто виділяв кошти, це обласна рада, обласна адміністрація. Так, давайте що стосується по фондах, безперечно, ми будемо збільшувати по мірі можливості такі, скажімо, кошти, адже розуміємо, що бібліотека без книги – це не бібліотека. Хай скільки там не буде комп'ютерів, інтернету, бібліотека – це книга. І це моє переконання. Але ви почули, що є інститут книги, який має 120 мільйонів, і я думаю, що бібліотека як колектив теж включиться у те, аби виграти грант оцей, який оголошується інститутом книги, і отримує додаткові кошти. Давайте, якщо мова вже зайшла за бібліотека, Юро, так, ще одне запитання, і потім хочу, щоб наші режисери підготували номер 10 із нашого списку. Після запитання Юри його саме поставимо. Так, Юра. У мене щодо бібліотек запитання, тому що у Швеції вже давно впроваджена система, коли бібліотеки впродовж багатьох минулих років переформатували у медіатеки, де відвідувачі можуть не лише користуватися книжками, це арт-хаби, це культурні центри, де також зберігаються різноманітні аудіо та візуальні продукції усіх митців, і бібліотеки вже, вони фактично втрачали свою інтенсивність, і вони були переформатовані в медіатеки. Я знаю, що в Тернополі вже один такий проект був створений, але зараз бачу, що у Львові краще брати приклад з того, що зробив Львів, це була також створена медіатека. Чи можна говорити про те, що більшість бібліотек в Тернополі та області, зокрема, будуть перетворені у медіатеки? Дякую. Давайте ми послухаємо ще запитання відео, запитання щодо бібліотек, яке йде про реформи, що ми вже закрили цей блок. Добре. Давайте Святослава Абрамюка послухаємо і разом відповімо. Можливо, ці питання будуть пов'язані. Найбільше мене особисто цікавить і, напевно, всіх просвітян області – це розвиток бібліотек, зокрема в селі. Проблемою є то, що влада заявила про реформування бібліотек, але реформування складається з того, що бібліотеки скорочуються, об'єднуються, частина бібліотек планується перенести в школи, інша частина – в сільські ради, і фактично село втратить ще одне таке ключове місце, як бібліотека. Тому питання в тому, скільки
планується, щоб з'явилося нових бібліотек. Чим вони будуть додатково оснащені? І чи, ну, чи передбачено в реформі щось, окрім скорочення? Бо насправді реформа не може полягати тільки в тому, щоб закривати, об'єднувати, скорочувати. Так? Тобто це має бути якась галузева програма, і вона має робитися спільно з громадою, спільно з тими, хто є в селі. Бо тоді, коли ми маємо в місті, окрім шкіл, бібліотек, ще якісь інші місця для проведення часу, то сьогодні в селі, крім будинку культури і школи, залишається тільки бібліотека. Якщо забрати бібліотеку, то це є критичним для села. Спробуємо об'єднати відповідь на ці два запитання. Добре, гарно. Тобто там реформа, так? І хочеться щось. Це дуже цікава тема, і мені, знаєте, надзвичайно приємно, що відбувся той факт, що раптом про бібліотеки заговорили всі. Оце дуже класно. Пішла реформа, оце бо щось скорочують, об'єднують. А реформа, а я скажу, от говорить чоловік, і він говорить, лише скорочення, 10 пунктів. Крім скорочення, 10 пунктів там, які передбачає оця реформа. Це переведення працівників на повну зайнятість, це поповнення бібліотечних фондів обов'язкове. Там навіть вказано було, що не менше 100 тисяч район мав би передбачити і громада передбачити на поповнення бібліотечних фондів. Це модернізація бібліотек за рахунок закуплення комп'ютерної техніки. Ми сьогодні отримали минулого року завдяки... До того, що казав Юра, так? Якщо ми закуповуємо... Я, власне, відповідаю йому. Якраз, власне, хотів сказати, що ми отримали 300 тисяч минулого року для того, щоб ми закупили нову інформаційну систему, тому що ми користувалися програмою IRBIS, це програма російська, створена російськими фахівцями. Ми тепер перейшли на європейську систему і створено програму UFD, де ми вже половину районів комп'ютеризуємо в плані тому, що ми будемо створювати електронний каталог половини області. В цьому році, якщо обласна рада ще добавить нам на інших 9 районів, скажімо, кошти, ми закупимо цю програму і ми зможемо говорити про те, що ми розпочали оцифрування робіт, ми перевели в електронний каталог всю систему області, тому подібне. Більше того, ще хочу сказати, що зараз в планах є створення експериментальних 2-3 бібліобусів, які будуть обладнані сучасною технікою, з доступом Wi-Fi, з комп'ютерною технікою, з входом в цю бібліотечну, повністю бібліотечний каталог, які будуть забезпечувати обслуговування тих невеликих сіл, в яких немає бібліотеки стаціонарної, скажімо так. І, звичайно, ще є один напрямок, який ми зараз працюємо, створено вже проєкт цього документу, це оголошення міні-грантів для сільських бібліотек. Наші бібліотеки обласні, вони принесли в область порядка 3 мільйонів гривень, це найменше, за рахунок участі в міжнародних грантах. А сільські бібліотеки будуть брати участь тут. Тобто, але ми все-таки чули, що є реформа, є об'єднання, тобто є бібліотеки, які за цей час вже закрили, ну, тобто об'єднавши. Ніхто не закрив. Скільки таких? 36 бібліотек, всього-навсього. Але хочу вам сказати, що є нормативна база і є Кабінет міністрів постанова 510, мені здається, де записано, що бібліотека стаціонарна має бути, якщо там не менше 500 тисяч жителів. Так, ми не сумніваємося, а у нас є такі, що є 100 тисяч жителів. Я думаю, що незаконно, ніхто б нічого не закривав. Чи є ще дзвінок, будь ласка, на лінії? Підкажіть мені, режисери, чи немає дзвінок телефонних? Якщо є, доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, задайте запитання. Я недавно, не так давно, чув по радіо, по телевізорі передачу про Черкаську область, про громади. Це я вчитель музичної школи. Так. Залізівського району. Яке ваше запитання? У нас дуже мало часу. Запитання. От було таке, що приїжджали з відділу культури і забирали інструменти, так як ми, як в школі перейшла на громаду. Чи в нас таке не буде в районі, в області, як ми переходимо на громаду?
Ні, ні, ніхто не буде нічого забирати. Все майно, інструменти, вчителі, кошти, ноти і так далі, все переходить в громаду, якщо громада є зареєстрована, і вона бере на відповідальність за діяльність школи. Хоча, якщо ви задали це питання, то ми будьмо готові до того, щоб по закону про освіту тепер розуміння дитячої музичної, дитячої художньої, чи як і так далі, школи існувати не буде. Буде мистецька школа, в якій може навчатися і дитина, в якій може навчатися і такий поважний чоловік, як я, і такі красиві... Так, ми з вами напередодні розмовляли, що це дуже величезна сфера і цікаве запитання. Думаю, що ми якусь окрему передачу по цьому ще заплануємо. Але я хочу поставити запитання нашому ще одному експерту, Олегу Смоліку, надати йому слово. Так, це науковець, професор. У вас є запитання, я знаю, будь ласка, запитуйте. Так, мене більше, Григорію Платоновичу, цікавить моя сфера. Тобто, я хочу почути від вас, яку конкретну методичну допомогу надає ваше управління або установа у вашому підпорядкуванні керівникам колективів художньої самодіяльності? Дякую. Для надання такої допомоги у нас існує Центр народної творчості. Центр народної творчості, ну, я не буду його зараз статутні завдання казати, але я скажу тільки те, що відбувається. Значить, ось нещодавно відбулася велика конференція з хореографами. Вона відбулася в два етапи. Перший етап – це були ті хореографи, які навчають дітей в школах, дитячих школах естетичного виховання, і другі, які працюють з самодіяльними колективами в клубах, будинках культури. Як підсумок цього буде незабаром проведено конкурс хореографічних колективів «Танцювальна весна 2018». Отже, комплекс цих робіт полягає в тому, що їм надано методичні рекомендації по постановці танців і так далі, дано конкретні матеріали по музиці і по постановці, власне, з відомих колективів українських і тому подібне. Тобто цей центр, так як з хореографією, займається з усіма. Що ще буде нового зараз? Зараз ми приймаємо на роботу людину, досвідчену людину, і ми будемо проводити роботу по нематеріальній культурній спадщині. Або, адже по культурній спадщині є ціла програма, є кошти виділені, є центр теж, який займається матеріальною культурною спадщиною, а тут ми беремо ще людину, яка буде займатися нематеріальною культурною спадщиною. Тобто полягати буде і збір матеріалу, і опрацювання його, і подання кращих рекомендацій, які є. Хоча, мені здається, що найбільшим ефектом це є фестивалі, які проводяться, і ми бачимо, які колективи спроможні взяти участь в фестивалі, показатися на рівні, а які, на превеликий жаль, тягнуть, скажімо, від концерту до концерту. Бачите, і тут ми говоримо за фестиваль, якщо нема уточнюючих запитань, запитання з мережі йшлося про те, що за участь у фестивалі, скажімо, це на Лемківщині було, треба було платити кошти. Чи є, ну, давайте ми цю інформацію спростуємо, тому що я бачила, що на генератори все інше платиться з обласного бюджету. Тобто, в принципі, немає на що платити. Я вам розповідаю. Жоден учасник художньої самодіяльності, жоден артист і так далі, за участь не платив. Майстри народної творчості, які мають посвідчення майстра народної творчості, відповідно до законодавства, вони не повинні платити за місце на фестивалі. Вони показують, вони реєструються, показують посвідчення, все. Але є майстри, так звані, ми, хай не ображаються, але ми їх називаємо китайці. Тобто це ті, котрі продають ширпотреб, і ти приходиш і не знаєш, де та гуцульська супілка. Тобто вони платять за місце, все нормально. Вони повинні платити за місце. Все. Так, ще хочемо повернутися до питання ефективності, якщо ми будемо мати час, але не можу не згадати про комунальне підприємство «КіноДністер», що поки в нашій студії є депутат обласної ради. Комунальне підприємство обласної ради. Так, власне, чим займається «КіноДністер», тому що більше 2 мільйонів гривень передбачено в програмі розвитку кіно на Тернопільщині. І наскільки мені відомо, власне, основним аргументом, чому проголосували депутати за цю програму, я була не на тій сесії, було те, що вони обіцяли створити фільм до 75-річчя Української повстанської армії. Чи ви відстежуєте, як іде робота над цим фільмом? Чи, власне, більше обласна рада дотична до діяльності цього підприємства? Тому що наче у вашому відомстві, так, але... Ну, дозвольте мені тут потішити себе вашим запитанням. І я думаю, той депутат мене чує, коли
5-6 років тому хотіли ліквідувати центр, забрати територію і так далі, і будувати там, і будується зараз будинок, один із депутатів сказав, кіна не буде, тобто закрити. Панове, я тоді доказував, ми не можемо упустити таку територію, як Україна, комусь на відкуп по кінообслуговуванню. Ви бачите, появилися класні фільми, появилося українське кіно, появилися кошти в Міністерства культури, в Кабінету міністрів на це. Тобто, так чи інакше, мусить бути організація, котра буде розповсюджувати і не тільки, а проводити певну роботу. Такої організації в першу чергу є сьогодні Кіно-Дністер. І ті області, які поліквідовували Кіно-Дністер, вони тепер думають, як відновити такі організації. Тому що вже сьогодні є попит на це кіно і в кінотеатри починають ходити. Я не кажу, що це в кожному селі будуть ходити. Однак, друге питання, яке є по Кіно-Дністру. Ми так чи інакше, або треба закладати... Одну хвилинку вкластися, бо ще багато запитань, дуже мало часу. Питання так. В тому, що є в нас тепер сьогодні своя відеостудія, є студія звукозапису, є апаратура, яку багато вони щойно придбали, техніку закупили, і ми очікуємо на матеріали. Ми маємо декілька матеріалів, могли б показати, але якщо це питання іншої нашої передачі, ми обов'язково візьмемо що ту продукцію. Що з Української повстанської армії 75-річчя мав бути фільм? Правильно я розумію, пане Михайле, тому що я пам'ятаю. Мені важко на конкретно це питання відповісти. Я, скажімо так, додати до того, що було сказано. Фактично, комунальні підприємства займалися тим, що вони допомагали виключно там в деяких питаннях проведення там заходів, там виставляли екран і так далі. Як вони можуть робити продукти, не маючи чим? Тому прийнято рішення, як комунальне підприємство, яке не буде тільки транслювати, а буде і створювати продукти про область, про туризм, про культуру, про фестивалі, по національній пам'яті. І не тільки створювати, але й транслювати. Те, що вони проводили показ кінофільмів вже фактично цього року, тобто вони створилися і вижили, фактично в нашій області єдині. І сьогодні вони почнуть продукувати продукти, які ми будемо показувати про нашу область. Бо і ніхто до нас не буде знімати. Якщо ми самі про себе не заяви не покажемо, то цього не зробить. Тому більшість коштів дійсно витрачена на обладнання. Ми чекаємо результату і хочемо побачити його. А ще хочу додати Михайлу Морозенкові, що появилася кінохвиля, тобто появилася громадська організація, котра займається допомогою у транслюванні або у зйомках фільмів. Зараз знімається «Чорний 2», і вони дуже активно працюють. Чому це не можна робити? Але чи буде ролик до 75-річчя Української повстанської армії, який вони зобов'язалися зробити? Скоро вже 76-та річниця. Проконтролюєте це питання? Обов'язково. Чи є в нас ще телефонний дзвінок на зв'язку? Напевно, зірвався, якщо ви ще нас чуєте, 25-25-97. Я хочу повернутися, власне, до аналітичної записки групи «Акцент». Це мало бути у відповіді на запитання. Вони нам прислали електронно, так, що здійснювали моніторинг діяльності філармонії та театрів. І от що ми маємо, що, власне, динаміка бюджетного фінансування філармонії зростає, відвідуваність падає. Це наступний слайд, я вас прошу показати під номером 7. І, власне, одразу хочу почути. Тобто ми бачимо, що фінансування зростає, динаміка падає. І наступне – це динаміка чисельності глядачів. Це файл 8, так? Ну, тут поки що ніби стабільна ситуація, так? Щодо відвідуваності філармонії, театру та лялькового театру. Коли Максим Черкашин ставив вам запитання про ефективність витрачання коштів, можемо сказати, що оце основний показник витрачання коштів? Ефективно чи не ефективно? Ні, ми не можемо говорити, що це основний. Основний – це є створення продукту мистецького. Кожна мистецька установа, вона створена не для того, щоб заробляти гроші. Пам'ятаєте, як великий єврей Райкін казав, що оцій балерині ще динамомашину прикрутити, вона знаєте, скільки електроенергії? Тому мистецтво створене не для того, щоб заробляти гроші. Однак, правильно стоїть питання, витрачання бюджетних коштів, платників податків. Я хотів би сказати, що по театрах обидвох у нас практично проблеми немає. Тому що і театр актора Ляльки забезпечує відвідуваність, забезпечує кошти, які він заробляє. Театр драма теж є популярні вистави, іноді можна місяцями не потрапити на виставу. Є питання з філармонією, але це не проблема філармонії.
Це є загальна проблема. Ви подивіться, як приїжджає Дан Балан, по 1500 гривень коштує квиток, не зайдеш до залу. Коли приїжджає хор Вірьовки, ти за 70 гривень не продасиш повного залу. Тобто це проблема, яка стосується не лише культури, не лише філармонії. Це проблема наша загальна. Яким чином треба працювати? Можливо, треба більше таких передач, як ми сьогодні, але з концертами симфонічних оркестрів, симфонічної музики, концертами ансамблю «Назбручанка», з концертами іншими. Можливо, засоби масової інформації формують імідж сьогоднішнього під фанеру, даруйте за таке слово, бо я не маю права його вживати, але під фонограму співаків, які приїжджають, але розкручені центральними каналами. Чи, можливо, ми мусимо більше сприяти приїзду національних колективів? Ми сприяємо. Власне, я хочу сформувати запитання, яке нам надіслали з групи «Акцент». Якщо, зазвичай, аналізували ситуацію, що ми більше коштів витрачаємо на утримання з обласного бюджету, ніж вони заробляють. Це добре, це нормальне явище, щоб ці квитки були дешевими. Але виходить, що це запитання, власне, від експертів не моє. Що якщо багато коштів з обласного бюджету ми вкладаємо, так, але доступні ці послуги лише, зазвичай, для жителів Тернополя. Здавалося, бюджет обласний, а лише жителі Тернополя отримують ці блага. Чи можна було би так, чи організовувати доїзд, чи виїзд, скажімо? Ну, бачите, вони не подали аналізу цього. Виїзди є, безперечно. Однак, уже, певно, шостий рік ми подаємо по 2,5 мільйони на автобус для обласного театру драматичного, для того, щоб вони могли сісти в автобус і поїхати подивитися, показати свою виставу. Хоча вони виїжджають, вони наймають автобуси, вони, звичайно, не можуть вести тих декорацій, скажімо, освітлення, які є на базі, однак вони це роблять. Від Лисичанська, як вони були минулого року, їздили туди, бійцям показували виставу, і до наших закладів, скажімо, культури в найпростіших наших найвіддаленіших селах. Почали, однак, всюди... є певні свої проблеми, я думаю, що Михайло Борозенкович почує мене, так, дуже і добре, що підтримує поруч на комісії, ми будемо мати хоча б один нормальний автобус для того, щоб перевезти артистів по наших селах і не платити за це перевізникам. Ну, я думаю, що наші глядачі не пробачать мене, якщо я вам не поставлю запитання щодо школи мистецтв імені Грети, яка сьогодні ситуація, тому що, власне, навіть сьогодні пікетували сесію Тернопільської міської ради батьки, ситуація не врегульована, рішення Тернопільської обласної ради про реорганізацію оскаржується в суді, наскільки мені відомо. Яка ситуація зараз, на чиєму балансі школа, хто має утримувати, тому що це за певною програмою школа... 10 мільйонів так. Давала обласна рада. Так, школа – це об'єкт комунальної власності обласної ради. Тобто управління майном, управління фінансуванням і так далі, займається обласна рада. Далі школа є у подвійному підпорядкуванні. Управління культури – це мистецький компонент, загальноосвітній – це управління освіти. На сьогодні я веду, що місту ще нічого не передали, так, поки рішення оскаржується? Ні, є поки що домовленості на рівні двох рад – ради обласної і ради міської. Особисто я бачу, що це набагато кращий варіант, аніж був варіант із Трусовим. Це набагато кращий. Приміщення з великої, так, 21-ша школа. Приміщення, яке задовільнить всі потреби школи мистецтв, абсолютно задовільнить. Приміщення, яке розташовано, в принципі, ну, не в центральній, як вони аж дуже хочуть. Вони хочуть, щоб таке в центральній частині, отут, в цій споруді, була школа. Значить, в будь-якому випадку це дуже освоєний район, мікрорайон. Там є чим добиратися і так далі. Тому мені здається, що продовження цієї теми може бути, однак, з однією, як, ну, з трьома, наприклад, як з нашої сторони, умовою. В першу чергу, за що переживають батьки і за що переживають діти? Чи не буде змінено програму? Чи не буде знівельовано мистецький компонент до такого рівня, що буде 3 години в тиждень мистецтва? Отже, дотримання цієї програми, яка є, так, її можна удосконалити і так далі, але паритет між загальноосвітніми і мистецькими дисциплінами має бути збережений.
Все, тут питань немає. Ну, друге, звичайно, треба дивитися, скільки там буде дітей навчатися і так далі. Я хочу вас запитати про те, що, ну, як, власне, будуть вирішуватися відносини з 21-ю школою, тому що там батьки також вже протестують, будемо дивитися з часом, але основна причина, так, те, що не було місця і таке інше, одна з кількох причин, чому треба було робити якісь рухи, так, те, що школа не пройшла атестацію свого часу, так? Хто відповідальний за те, що не підтвердила цей статус школа? Хто би мав цей процес проконтролювати? Культури вчасно проводило всі атестації. Наступна атестація буде 23-24 цього. Що, які є претензії до атестації в управлінні освіти, вони висловлюють і можете їх почути. Хоча мені здається, що питання зміни підпорядкування і статусу школи не в цьому належить, а в тому, що школа 25 років вважалася загальноосвітнім закладом, вона була експериментальною, тому що програми як такої, що в нас, не існує більше, ні в культурі, ні в освіті, і відповідно це треба було привести до законного, скажімо, до рівня. Отже, от питання в чому. Мені здається, що батькам і дітям немає що переживати. Ніхто не закриє школу мистецтв, тільки буде удосконалювати її, скажімо, з часом. Окрім 21-ї школи, ви бачите ще якийсь вихід? Чи вихід був, я його пропонував не один раз, вихід був такий, що треба було добудовувати кілька поверхів і в дворі добудовувати приміщення і залишати школу там, де є. Ну, будемо стежити за процесами, які розгортатимуться навколо школи мистецтв, тому що, ну, на жаль, до цього часу нічого не вирішено, як я нагадую, що рішення, за нашою інформацією, оскаржується в суді. Ну, я вам дуже дякую, що ви були гостем нашої програми. Дуже. Хочу зазначити і подякувати адміністрації обласній державній, що йдуть до нас охоче всі, кого ми запрошуємо, тобто немає жодних відмов чи застереженням. Дякую за відкритість. Це була програма «Звіти наживо». Зустрінемося наступного місяця. Звітуватиме керівник іншого департаменту. Буде цікаво. Дочекайтесь на все добре.